30 масових поховань знайшли археологи у центральній Чехії. За словами дослідників, усі вони – результат голоду та епідемії чуми у цій місцевості в 15 столітті. Скільки там поховано людей та на які ще результати очікують науковці, розповість Сергій Куляс. 1500 скелетів – таку знахідку відкопали чеські археологи поруч із каплицею в місті Кутна-Гора. Попередні дослідження показали, більша частина з них померли від чуми та голоду. Ми знайшли тут ці 30 поховань. Усі вони були в печері каплиці, розташовані вздовж фасаду будівлі. Можливо, інші поховання прямо у нас під ногами. За словами робітників Інституту археології, знахідка стане серйозним поштовхом для вивчення історії Чехії часів високого середньовіччя. У могилах знайшли монети та предмети побуту. Також результати розкопок допоможуть у підрахунку населення міста в різні епохи. Дві третини цих скелетів лежали у масових могилах. Ми точно визначили час поховань. Це з 1318 до 1350. Науковці кажуть, розкопки продовжать, адже поруч можуть бути інші поховання. При цьому вже знайдені є рекордними, принаймні для Чехії. Звичайно, ми пишаємося цими здобутками. 1500 скелетів – це найбільша знахідка по всій Богемії. І, наскільки я знаю, в усій Європі. Розкопки почали у 2014-му. Вони триватимуть ще 7 років. Сергій Куляс, новини на першому.